Усім привіт! Сьогодні буде друга частина огляду насіння сортів високорослих червоних томатів, які я буду сіяти і висаджувати цього року. Ще в мене є 6 томатиків, які я вирощувала минулого року. Це Казанова, Бичі серце червоне, Пузата хата, Японка. Ще така незвична назва – п'ята точка мавпи або задниця обіз'яни. І ще в мене один є, це цар труфель. І я вам покажу у відео фото, щоб ви бачили, як він виглядає. Отже, дуже цікавий томатик італійської селекції, який називається п'ята точка мавпи. І це томат високорослий, до 2 метрів, серцевидної форми. Він може мати від 300 до 400 грам. Але може бути і більший, навіть і до 600-700 грам. Це залежить від вашого способу вирощування. Як я вже казала, це італійський сорт. І зазначено, що він є рожевий. Мені здалося, що він є червоний. Але все ж таки повинна я була його відкласти до рожевих помідорів. Просто я вчасно не подивилася, тому вибачайте. Це салатний сорт, і смак мені дуже сподобався цього помідорчика. Як бачите, я зібрала своє насіння, а це мені було минулого року подаровано. Ось тільки я маю насіння цього томатика. На мій смак, то він дуже смачний. І чи він відрізняється від інших помідорів, тому що зверху, ось тут, він має дуже велике заглиблення, де він тримається стебла біля плодоніжки. І це характеризує цей сорт, бо він дійсно схожий на п'яту точку, як кажуть, мавпи. Єдине, що має мало насіння, і для тих, хто збирає насіння, це є мінусом, а для тих, хто вирощує для споживання, це є плюсом. Дуже смачний томатик. Якщо ви хочете вирощувати якісь колекційні сорти, то купіть собі в колекціонерів. Не знаю, у нас в магазинах я не бачила, щоб такий томатик продавався. Ще один помідорчик, який я дуже хотіла, називається Японка. Дуже красивої форми. Це мені теж подарували минулого року. Пані Галина мені подарувала. От ще маю насіння. Ще я собі зібрала ось трошки насіння з одного томатика, і в мене японка мала дуже мало насіння. Так, це високорослий помідорчик, і теж пише, що він малинового кольору. Це дуже важко визначити, червоно-малиновий колір. Цього року більше придивлюся, і вже на слідуючий рік віднесу їх до рожевих томатів. Отже, високорослий до 2 метрів, дуже урожайний, м'якость соковита, смачна, солодка, серцевинна форма красива і з гострим носиком, шкірочка тонка, насіння має мало, так як я вже казала, малиново-червоний. Ще моя одна хотілочка – це пузата хата. Часто бачила, як вирощують цю пузату хату, але теж в нас в Коротку і у Львові чомусь він мені не попадався на очі. Мені пані Галина минулого року подарувала, за що я їй дуже вдячна. Я вже зібрала своє насіння. І що ж це за томатик такий, що це за сорт пузата хата. Високорослий до 2 метрів, дозріває за 107-115 днів. Плоди червоні, грушоподібної форми і злегка ребристі. Це ви можете побачити на фото. Соковиті, м'ясисті, цукристі на зламі і масою від 180 до 300 грам. Вони добре зберігаються і досить урожайні. Дійсно, мене пузата хата дуже порадувала. Я її висаджувала і в теплиці, і у відкритому ґрунті. І хочу сказати, що у відкритому ґрунті в мене вона мала більше урожаю і вони були більш крупніші. І дуже багато було цих помідорів. Дуже задоволена цим сортом, буду ще вирощувати. За смаковими якостями він в мене більш кисліший,
від японки і від п'ятої точки мавпи. Я б сказала, що серед цих трьох він на третьому місці в мене буде по смакових якостях. Але я знаю, що дуже багато людей люблять помідори червоні, тому що вони мають кислинку. А я от люблю солодкі помідори, тому смаки всі різні. Кожен хай підбирає для себе свій томатик. Ще дуже цікавий томатик – цар труфель, але я ось чомусь насіння не зібрала. Тому що дуже багато роботи, і я просто не встигала з усіх зібрати насіння. Але в мене ще є. Це подарунок теж від пані Галини. І цар труфель росте до 1,70 м, масою від 200 до 300 грам, середнього дозрівання, має ребристість, досить крупний томат. На відміну від ось такого труфеля червоного, він є ширший ось тут і більшу ребристість має. І має більшу масу ще так раз від червоного труфеля. Отже, м'якоть м'ясиста, цукриста на зламі, шкірка щільна, і томати довго зберігаються, до 2 місяців, і це є великий плюс. Хто має багато помідорів, то це дуже добре, або хто хоче продавати. І форма схожа до труфеля, тому і так і назвали цар труфель. Шкірка щільна цього помідора, але всередині м'якоть м'ясиста і цукриста. Ще в мене ось такий помідорчик є, який називається «Биче серце червоне». Я чомусь теж забула насіння зібрати, я чомусь думала, що він в мене є. Але тут ще в мене є насіння, то мені ще вистачить на 2 роки. Треба буде зібрати, тому що я дуже люблю різні серця. Вони для мене дуже смачні і красиві. Отже, «Биче серце червоне» висотою росте до 1,50 м, середньо-пізнього дозрівання, плоди серцевинні, м'ясисті, смачні, маса від 300 до 400 грам, але не завжди так виходить. Треба збирати своє насіння, тоді точно такі виростуть. Формує 4-5 кистей і на кожній кисті до 5 плодів. Якщо крупний помідор від 300 до 400 грам, то дуже добре, якщо на одній кисті буде 5 плодів. Салатного типу томат, це дуже старий сорт. І ще «Биче серце червоне» може на одному кущі мати різні форми томату, але треба вибирати для насіння саме тої форми серцевидної. І також може бути різний за вагою, як і 300 грам, і 400, і може мати і по 100 грам вже на верхніх кистях. І ще один томатик, який мені пані Галина подарувала, це Казанова. Я от не знаю, чи цей помідорчик це Ерос, який продають в нас, чи ні. Чомусь я такої інформації не знайшла. Хто знає, то підкажіть. Можливо, Казанова це буде російською мовою, а Ерос – це українською, тому що Ерос можна знайти, і вони дуже схожі, і багато фірм продає такий сорт Ерос. Маю насіння з минулого року, ще пару насінин, і також я зібрала ось своє насіння, таке красиве. Цей помідорчик мені дуже сподобався, тому що він незвичний. Кущ до 2 метрів, середньо стиглий, і він цікавий своєю екзотичною оригінальною формою. Плоди дійсно такі мають видовжену форму і можуть мати до 20 см довжини. Чим вони цікаві? Тому що внизу є роздвоєння на кінчику, і тому вони мають такий екзотичний оригінальний вигляд. Помідори гладкі, щільні, добре їх в'ялити. І на кущі може мати до 12 кілограм. Я вам хочу сказати, що я його вирощувала і в теплиці, і у відкритому ґрунті. І мені здається, що у відкритому ґрунті він у мене мав більшу урожайність. Плоди довго зберігаються, і маса їх від 150 до 200 грам. Хто ще не вирощував цей помідорчик Казанова, або, можливо, Ерос, якщо це не той самий, то дуже схожий, я вам рекомендую. Дуже добре його консервувати. Ну і
можна і салати робити. Ще вам хочу показати нові для мене сорти, які я ще не вирощувала. Це три сорти, яких мені подарували. Отже, дуже цікавий помідорчик. Називається «Подорож». Бачите, такий незвичний. Він складається ніби з маленьких черіків. І я бачила, як колекціонери вирощують цей сорт. Який він на кущі, чесно кажучи, не дуже привабливий, тому що ну, така ідеальна форма для нас більш привична. А це ось такі, як можна сказати, випуклими різними формами помідорчик. Він може мати до 450 грам. Я бачила, що він на кущі досить крупний може бути, але є і менші плоди. Це фантастичний старовинний сорт німецької реліквії. Цей помідор схожий на велику купу помідорів черрі, злитих разом в формі химерного грудковатого кластера. Вони абсолютно унікальні і легко розриваються вручну для свіжої їжі, без застосування ножа. Отже, він може мати вагою від 100 грам і до 450 грам. Цей старовинний сорт з хорошим соковитим кислим смаком і ідеально терпким томатним ароматом. Росте до 1,50 і дозріває за 80-85 днів після висадки розсади. Отже, хто любить кислі помідори, то це саме для вас. Слідуючий помідорчик називається «Забава», теж це є сонячний березень фірма. Він схожий дуже до казанови. За формою, бачите, важко відрізнити буде. І я вам хочу сказати, що я бачила, що деякі фірми, окрім ось цієї фірми, теж продають цей сорт «Забава». Може мати до 230 грам. «Забава» – це оригінальна форма, високі салатні та засолювальні якості має. Новий середньо-ранній сорт, період від нових сходів до початку дозрівання плодів 120 днів. І тут вказано, що це, напевно, виведений цей сорт в Україні. Ось тут, бачите. Отже, рослина індетермінантна. У кисті утвориться 5-8 плодів. І плід яскраво-червоний, циліндричний, гладкий. І маса від 100 до 230 грам. Врожайність 8 кг з куща. Бачите, ось такі видовжені помідорчики. Звичайно, що їх добре маринувати. Такі помідори зазвичай дуже добрі для в'ялення. Перший раз буду вирощувати, тому за смак нічого не можу сказати. Так, і ще в мене один сорт, який мені подарували. Це банан червоний. У мене є банан жовтий. Буду вирощувати, звичайно, бо мені цікаво. Це високорослий томат, середньостиглий, який дозріває за 105-115 днів. Висотою до 1,80 м. Можна вирощувати у відкритому ґрунті і також в теплиці. Формувати треба його в 2 або 3 стебла. І плоди довгої циліндричної форми, довжиною 10-15 см, як бачите. Маса від 100 до 150 грам салатного призначення та для цільноплідного консервування. Дуже дружна віддача врожаю, добра легкість і чудовий смак. Я не можу сказати нічого за смак, бо я ще його не пробувала. А для консервування, я думаю, що він буде хороший. І ще в мене є три помідорчики, які я придбала цього року в Інтерфлорі перший раз. Купую насіння Інтерфлори і дуже багато коментарів мені написали відносно Інтерфлори. Я дуже вдячна усім, хто мені написав коментарі відносно фірми Інтерфлора. Одні пишуть, що дуже якісне насіння купляють багато років і задоволені, що немає пересорту. Інші пишуть, що купили і був пересорт. А ще одні пишуть, що не все насіння гарно сходить. Тому і я і заказала, бо я хочу все провірити на своєму досвіді. І вибрала я мало помідорчиків, всього три, так як в мене і так багато помідорів. Хто не знає, я минулого року вирощувала 100 сортів, а цього року я багато відклала сортів, які мені не сподобалися, але вони до мене знову прийшли. То мені подарували, то я собі купила.
І вже стараюся не купляти, але все рівно, якщо десь побачу, то хоча б один-два купую. І чому я не купляю колекціонерів? Тому що цього року я собі хотіла купити свої хотілочки, які мені там подобаються сорти. Я зайшла на сайти колекціонерів, подивилася каталог, ну і як можна серед 600 сортів вибрати ті, що тобі подобаються. Не купила, тому що в мене осього дуже багато насіння. Можливо, на другий рік я все ж таки куплю. Перший помідорчик, який я купила в Інтерфлорі, це помідор Спрінтаймер. Ну, дивіться, як це незручно, навіть для нас, блогерів, щоб показати помідорчик, ми змушені брати каталог Інтерфлори, тому що тут ми нічого не побачимо. А все ж таки, це важливо для людей бачити в наявності зображення цього помідора. Тому я вам покажу, як він виглядає тут в журналі. Ось помідор Спрінтаймер. Бачите? І що про нього пишуть? Що він середньостиглий, дозріває за 110-120 днів, високорослий, сорт гігант, і тому я його вибрала, тому що я люблю крупні помідори. Плоди серцевинні, це теж в плюс, бо я люблю серцевинні помідори. І вагою від 400 до 500 грам, може мати і кілограм, м'ясисті, майже без насіння і відмінного смаку. І я бачила в колекціонерів, хто вирощував ось такі помідорчики, вони досить крупні. Надіюсь, що і в мене виростуть. Так, далі в мене помідорчик іде Варвара. Я його взяла для консервування. Тільки ось тут намальовано, що він рожевого кольору, а я віднесла його до червоного кольору, вчасно не подивилася. Тут чомусь не пише за колір. Отже, високорослий, середньостиглий сорт Варвара, плоди видовжені масою від 100 до 180 грам, щільні, м'ясисті, з малою кількістю насіння і чудового смаку, і плодоносить до заморозків. Але мені вже пару людей написали, що це дуже хороший сорт і урожайний. І ще один сорт я собі взяла в Інтерфлорі, це помідор Геродес. Я вже його віддавно хотіла купити. Ось такі гарні помідорчики. Він напівранній, високорослий сорт для теплиць відкритого ґрунту. Плоди великі до 400 грам, м'ясисті, чудові на смак і з малою кількістю насіння. Ну, напевно, він все ж таки червоного кольору. Так, і ще в мене залишилось два гібриди, які я цього року купила. Це томат Ricciolo. Це гібрид, бо пише F1. Хто не знає, то тут є зазначено. Це фірма «Професійне насіння». Я цією фірмою дуже задоволена. Ця фірма продає насіння дорожче, але тут є якісні насінини. І всього тут є 10 штук. Купила в епіцентрі. Отже, це новий середньорядний гібрид великоплідного індетермінатного томату, призначений для вживання у свіжому вигляді та переробки. Формує великі ребристі плоди яскраво-червоного кольору і масою від 300 до 500 грам. Гібрид відрізняється неперевершеними смаковими якостями та відмінним товарним виглядом. Хто не знає, що таке гібрид? Гібрид – це покращена форма двох сортів. Там перезапиляють два сорти і виходить ось такий покращеної форми гібрид. І гібриди, вони більш стійкіші до переміни погодних умов, до приморозків, більш витривалі. І також вони більш витривалі до хвороб і шкідників. Але у гібридів не можна збирати насіння, бо говорять, що гібрид не зберігає материнські властивості. У плодів відсутня зелена пляма біля плодоніжки, має щільну та м'ясисту внутрішню структуру, рослина стійка до стресових умов вирощування та толерантна до захворювань. Гібриди, звичайно, краще вирощувати для продажу, тому що вони більш транспортабельні і мають більш-менш однакові плоди, більш-менш всі красиві. Томат Толстой – це ранній гібрид, високорослий,
може і в закритому ґрунті, і в відкритому ґрунті вирощувати. На соцвіті формує по дві китиці, на яких зав'язується від 8 до 10 плодів. Міжвузлія короткі, плоди однорідні, без зелених плям, мають високі смакові якості, привабливий товарний вигляд та чудову транспортабельність. Використовується для переробки, для вживання у свіжому вигляді. І ці помідорчики не є крупні, вони будуть всього до 120 грам. Ось такі всі будуть ідеальної форми. Для продажу це добре. Для мене сорти краще вирощувати, тому що в мене завдання не вирощувати помідори для продажу, а вирощувати помідори заради цікавості. Мені дуже цікаво вирощувати різні сорти. Звичайно, що я не можу всі помідори з'їсти або використати для закруток. Я, звичайно, що продаю або з кимось ділюся трохи. Але все рівно я буду вирощувати сорти. Ну, можливо, я собі знайду ще ідеальні гібриди, які в мене будуть, але поки що для мене сорти кращі. Хоча багато людей, які займаються продажем гібридів, то вони говорять зовсім по-іншому. Вони говорять, що гібриди мають кращі смакові якості, але я з ними не згідна. Все ж таки я, напевно, помідор Варвару і Японку, і задницю Мавпи, я їх відкладу до рожевих. То в мене залишиться 24 сорти червоних помідорів. А ці я дам до рожевих. Дякую усім за перегляд. І хочу сказати, вирощуйте, бо в наш час, під час війни, це така терапія. Навіть я дивилася відео про Федорченка, який вирощує дуже багато сортів. І він сказав, що дуже багато людей з Бучі в нього цього року купляли насіння. Така трагедія була в Бучі. І людям потрібна терапія. А вирощування рослин – це дуже хороша терапія. Дуже багато людей мені писало під час війни, що саме дача або якийсь клаптик городу спасав від депресії. І крім того, ви були на свіжому повітрі, ви відривалися від новин. Ну і звичайно, що це великий плюс бюджет, тому що під час війни не усі мають змогу заробити. Багато людей переїхало, втратили роботу. Ну і звичайно, що помідори подорожчали в нас в Україні, тому що все ж таки в Херсоні є окупація і не можуть з усього Херсону доставляти нам помідори. Надіємося, що це все цього року закінчиться. А я вам бажаю усім, вирощуйте розсаду, садіть помідорчики. Звичайно, хто в теплиці вирощує, то треба дуже великий догляд, бо треба весь час підливати, а хто у відкритому ґрунті, то в нас на Львівщині не підлив головний, а саме головне – зберегти від фітофтори. Буду усе показувати, як я сію помідори, як я пікірую, як я розсадою займаюся, як я висаджую, чим підживляю і чим буду оприскувати помідори. Усім до зустрічі. Слідуючий огляд буде екзотичних сортів помідорів.